еще раз. Хоп. Что? Хоп. Двигай тело, подыхай. Давай. Джонни Бит, самая лучшая прогрессивная музыка. Давай. Я тут не зловлю мережі. Ми приїхали у Славськ, хуйово тут, короче, Назар організував гнилу якусь движуху. Ла-ла-ла-ла-ла. І привезли Тараса Шлюху. Давай, давай, давай. Буде. І треба мінус. Кажи, Денька косой. Хто? Хто ти? Денька. Слеєр.